Не воювали ми ще так. Бліндаж вже сиплеться від кабів. Стискаєш автомат кулак. Окопна свічка краще скарбів. Які думки в цей час питаєш? Та вже багато, я скажу. Коли цей вірш ти дочитаєш, я сподіваюсь, доживу. До тої миті, щоб сказати все те, про що я так і не встиг. Тобі, вважаю, треба знати. Чекай, а обстріл ніби стих? Ой, ні, я трохи помилився. Тепер уже гради почались. Я Богу справно помилився, як козаків січі колись. І знову тихло. Ні, не вірю. Для мінометів час настав. Я сподіваюся, у вас тихо. А я вже трохи дрімав. І що сказати тобі хочу? Про те, що згадую тебе. І в вісні я бачив твої очі. А в них побачив я себе. Це віддзеркалення магічне. З'явилося лише на мить. Чекай, і знову нас накрили. І порохом вже поблизу смердить. Ціліли знову ми. По-іншому не треба. Хоча я сидимо навпів пітьмі, побачимо ми знову небо. Приїду, посміхнусь тобі. Забуду я про все в твоїх обіймах. Солодкий запах я відчую твій. Закутий я в закоханих кайданах. Години, як секунди, полетять і знову встрій. Але чекай мене ти знову. І ввечері, вночі, і зранку я повернусь, даю на це я слово. Клянусь, я стримую цю обіцянку.